Вітаю глядачів Львів Медіа. Рада вам представити свого гостя в студії. Тарас Елейко, боєць підрозділу Арата, Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Мої вітання. Слава Україні! Героям слава! Славімо його. Одразу так до нашої теми розмови, тому що підбиваємо підсумки 23-го і не гадаємо, а робимо аналіз перспектив 24-го з вами. І, напевно, тут варто почати з того, що в кінці року шокувало українців те, що сказав головнокомандувач, що нам довелося вийти з Мар'їнки, частково покинути позиції, міста вже немає, і Авдіївка теж під серйозною загрозою. Як ви бачите ситуацію, зокрема, на цій ділянці фронту, що означає цей наш вихід? Почну з першого питання. Для того, щоб перейти до другого, щодо перспектив, ми бачимо, що московити чітко готуються до довгої затяжної війни. Оскільки їм не вдалося зробити в 22-му році, на протязі 3 місяців, окупувати Україну і встановити свій маріонетковий уряд, вони не змінюють своїх планів щодо військової перемоги і повне знищення української державності. Відповідно, їхня промисловість вже перейшла на військові рейки, багато підприємств перепрофілювалися, вони собі дають раду, і ті запаси техніки озброєння, які в них були на 24 лютого 2022 року, вони вже всі знищені, і по цифрах навіть більше, тому окрім розконсервування, вони такі дуже серйозно взялися за робототехнологічні комплекси, дрони. Якщо вони мали на початку року, першу половину 2022 року, ми мали перевагу над ними, то зараз ворог таки нас кількісно переважає і рухається до того щораз більше. Відповідно, маючи ресурси, а окрім того, великі ресурси людські, вони можуть собі дозволити перемелювати своїх людей і такими м'ясними штурмами здобувати певні території, певні населені пункти. Мар'їнка довго трималася з 2014 року, і я би не сказав, що це є в них великий здобуток, що вони пройшли цю територію, тому що місто повністю стерте з лиця землі, там нічого немає, абсолютно нічого. Якщо ще десь на початок повномасштабного вторгнення проживало близько між 8 і 9 тисяч населення в тому місті, зараз немає жодної душі. І наше командування правильно, в принципі, зробило, що не було вже змісту утримувати ті руїни, а відійти на попередні підготовлені позиції для стримання натиску. І оскільки десь на якихось ділянках ворог сильно тисне, він закидує сотнями тонн снарядів і тисне дуже сильно військовою живою силою, то все ж таки нам приходиться, ми змушені берегти наших вояків і відступати з тих ділянок, чекаючи моменти контратаки. Не можемо ми отак в лобову, як вони, просто кидати на обій своїх солдатів, бо ми не можемо. У нас ресурс 5-6 разів менший, у нас потенціал менший. І відповідно наше завдання все ж таки воювати мудріше, технологічніше, думати, як випереджувати ворога на 1, на 2 кроки технологічно. З Авдіївкою, як не прикро, це дуже складно, бо великі сили кинуті на Авдіївку, із південного і з північного напрямку йде план оточення цього міста.
Звичайно, їм дуже дошкуляє Авдіївка, тому що Авдіївка дає можливість контролювати логістику Донецьк, Горлівка, Ясинувата. Це під вогневим контролем були дороги. І для них це якби теж важливо, і теж вони з 2014 року не мали такої можливості його захопити, перемолоти. Тому все залежить, скільки вони ще кинуть свого ресурсу, а зараз йдуть фактично такі стрілецькі міцні штурми, де наші вояки і наш підрозділ на тому напрямку на даний момент перебуває. Перемелюємо ту живу силу, але все має свої межі. Тобто, якби потрібно розуміти, коли буде, не дай Бог, загроза так, оперативного оточення нашого групування, то ми змушені будемо покидати для того, щоб зберегти життя своїх воїнів. Ми закінчили рік в обороні, чи все-таки в нас триває контрнаступ? Ви знаєте, зараз встановився наразі така паритетна ситуація, що ані ворог не має тактичної, а тим більше стратегічної десь переваги і не може зробити потужних наступів, і в нас немає такої можливості. Тому ми проводимо, як і ворог теж, і він проводить, і ми проводимо оборонні заходи, час від часу переходячи в контрнаступ. І, мабуть, такий стан речей буде зберігатися і в 2024 році. По великому рахунку, оскільки Московія вже розробила стратегію доктринальну ведення війни до 2030 року, це як мінімум, так, то ми маємо бути готовими, що ми ще 7 років будемо... Іноземні видання опубліковували карту планів Російської Федерації до 2026 року захопити Україну по Дніпру. Зокрема, Харків, все, що стосується річка як лінія розмежування. Тут, якщо ми говоримо в контексті 23-го року, нам вже почали говорити про затяжну війну, і що Росія до неї готова. Наскільки готові ми, на вашу думку? Тому що у 23-му, якщо так подивитися, здається, що світ і вже втомився, тому що не так активно, як би нам хотілося, чи то, можливо, нам хотілося, ми отримували і боєприпаси, і зброю, та ще й F-16 не долетіли. Знаєте, тут питання таких наративів, які були на початку війни, заспокоювання населення. Так? І я розумію зараз, чому експерти і псевдоексперти, та й наші можновладці робили спроби приспати якби нашу пильність, заспокоїти населення, що ця війна якби ненадовго, вона закінчиться швидкість, бо все, в принципі, йде в порівнянні. І, мабуть, більшість людей порівнювало бойові дії в Молдові 92-го року, в Придністров'ї, можливо, порівнювали з Грузією 2008 року, де війна, такий конфлікт закінчувався якби досить швидко. З Придністров'ям він завершився десь за 2 місяці, з Грузії там вирішилося за півмісяця якимись певними угодами. І ніхто не розглядав питання, що це все ж таки буде така велика і тяжка війна. Відповідно, меседжі, які отримували наші співгромадяни, так, українці, воно в більшості присипляло, а плюс гарні проведені військові операції по звільненню частини Харківської області, по звільненню частини Херсонської області, правобережної, так, вселяло надію таку бравурну, що ми зараз практично маршем пройдемося по наших окупованих територіях, виб'ємо ворог слабкий. Контрнаступ 2023, очікування були колосальні. Так, вони були колосальні, вони мали право на існування, бо
була гарно розроблена стратегія проведення. Але те, що ви сказали за F-16, отак нам їх тоді забракло. А от на контрнаступ 23-го року, якщо б в нас були F-16, вони би суттєво змінили картину на полі бою, і ми з великою вірогідністю могли досягти результатів. Тобто це питання в тому, що завжди щось нам бракує, щось запізно, чогось якби там замало по великому рахунку. Але тут для нас всіх потрібно розуміти, що не вдасться нам відсидітися, перечекати і дочекатися просто там перемоги. Я маю нам, то всім українцям, ну абсолютно всім. І тим українцям, які живуть на Сході і на Півдні, і українцям Центральної України, і українцям на Західній Україні, і українцям тим, які виїхали за межі України. У нас йде така екзистенційна війна на виживання, і стоїть питання, чи буде існувати українська держава. І чи збережеться українська нація. Бо якщо московити, не дай Бог, би захопили, то вони, знаємо історію, вони проведуть дуже жорстоке винищення української нації, а те, що там залишиться, це просто будуть в рабстві, бо все ж таки в московській державі цей люд, який на 70% підтримує ту війну і отримує десь там 30% чи 40% інформації тільки з телебачення, це є раби, тобто керівництво Московської Федерації тримають своїх людей в рабстві, вони їх тримають рабів, як баранів, дурних, вкладають їм це лайно в голови, і це лайно в них в голові там баламкається. Тому потрібно таке десь змінити наративи наші, що як би там нам не хотілося, а нам би всім хотілося швидкого завершення війни, його, на жаль, завершення не буде. І це буде стосуватися абсолютно кожного. І якщо мешканці Харківської області, ви сказали, Дніпропетровської, і Дніпра, і Харкова, і Запоріжжя, не хочуть втратити своє житло, свою батьківщину, їм треба бути якнайперше готовим боронити. Всім іншим теж не варто спати, тому що ворог на цьому теж не затримається. Він продовжить далі загарбницьку війну і буде робити спроби форсувати Дніпро, переходити на правобережжя. Плани в них не поміняються на даному етапі. Нічого не вказує на те, що вони думають про щось інше. І що вони постійно говорять там про мир, про переговори і так далі, що Україна не готова. Але вони готові з нами говорити тільки під розумінням миру, це капітуляція України, ну і якби не більше. Що би там не говорили, ми собі не думали. Тому вони працюють в нашому інформаційному просторі досить багато через різні там інтернет-канали, різні групи і так далі. І те, що закидується, що наші партнери втомилися, що вони вже скоро від нас якби відмовляться, я думаю, що це не відповідає дійсності. Ну, в першу чергу, що ми не такі медійно цікаві, це зрозуміло, так? Тому що все приділяється увазі, це що тільки починається, так? Тобто це щось було надзвичайно велика країна європейська, напала теж велику країну, таки по мірках Європи ми велика країна, на іншу велику країну європейську, так? Здається, ці народи якийсь час мали спільне майбутнє, і це якби дивина, плюс те, що наративи ті, які московити казали про те, що ми браття і браття, і тут йдуть до нас вбивати. І Буча, руйнування Маріуполя, ну, на це зверталося увагу. Зараз воно вже не так приваблює, так, відповідно, не так є часто в медіа і так далі. Тим паче, що нові конфлікти відбуваються. Якщо ми згадаємо 7 жовтня,
події в Ізраїлі, так, і ізраїльсько-палестинську війну, ну, то не так багато часу минуло, неповних 3 місяці, а вже ми так мало що чуємо, що там відбувається. Я не знаю, як ви, а я, наприклад, вже місяць не знаю, що там відбувається. Це означає, що якби спадає інтерес. Це щодо суспільного сприйняття. А щодо роботи наших партнерів, то скажу так, що якщо на першому етапі вони нам давали, є така приказка, знаєте, дітям на квасне молоко, це там енлави, джевеліни, які там прилітали борти в Київ, вантажувалися, а нам вже треба було, Бог знати, якби там чого. Нам вже треба було артилерії. Ну, нам треба було артилерію, нам треба було хоча б снарядів нам було. Ну, так. І це снарядний голод, який в нас відбувався півроку до літа 22-го року, це була катастрофа. Бо якщо їхні стволи на Луганському напрямку, Сєвєродонецька, Попасну, один ствол, перевага стволів артилерійських була десь 1 до 20, це просто колосальна перевага. Плюс їхні стволи викидували порядка 200-300 снарядів за день, якщо не враховувати нічної роботи. Фактично вони червоніли. А в нас 17 снарядів було на 1 або 7. І що ним зробиш? Ну, я Тобто знаю, це було дуже складно. Я знаю історії, не знаю, наскільки це правдиві, але коли вдавалося захопити російські снаряди, їх використовували, але ж поставало питання, а звідки у вас снаряди? Так, навіть треба було ділитися, що називається трофейним, з іншими підрозділами, хто мали, так і ділилися, тому що не хватало чим стріляти. Так, це правда. Ділилися скільки могли, і, скажімо так, наприклад, для там, нашої роботи потрібно було ну, хоча б там 30 боєкомплектів. Приходимо до суміжника, обіцяли, що дадуть трошки не кондицію, які нам можна використати. Він каже, у мене якби 6. Я кажу, ну класно, 26. Він каже, я не можу. Я тобі 2, тому 2, і тому 2 дам. Ну, якось так. Ну, була така біда. І зараз, ну, якби теж якби нехватка є, але воно пов'язано з тим, що це якби, що немає таких запасів складів, що це складно виготовити. І навіть складно логістично привезти стільки необхідно. В Москві теж такі проблеми є. Тобто в них ті самі проблеми є. Вони вже те, що мали бравурно, великі запаси, вони це викидали. Що нам бракувало у 2023-му, окрім авіації? Чи це лише нам впирається в авіацію? Ну, напевно, не тільки авіація. На мою думку, моя думка суб'єктивна. Проблема була в трезвоненні зі всіх прасок про цей контрнаступ, про фактично викладення напрямків, на яких будуть йти контрнаступ. Бо тому що, слухаючи певних експертів, я розумів, що вони десь отримали трішки інформацію від якихось свого колеги військовослужбовця, таку якби легеньку. А далі, в принципі, людина, яка має військову освіту або якийсь стосунок до військової тактики і стратегії, може, в принципі, це поскладати по кошиках і спрогнозувати приблизно, а де би це було, якби добре. Це якби не дивно, тому що навіть рівня батальйонів командири здатні, в принципі, розробляти якісь певні операції, так, давати дуже якісні, цінні рекомендації, свої пропозиції, свої бачення. І ось фактично на початок за місяця 30 точно вже весь план був викладений, так, зі всіх усюди. Тому московити готувалися, ми це бачили, як вони зашивалися, як вони заміновувалися. А ми бачили це замінування? Ми бачили, пробували цьому протидіяти, знищували
склади їхні мінування, де вдавалося зауважити. Вони серйозно вкопувалися, але іншого варіанту спробувати не було. Тобто це виглядало таке, що, можливо, нам вдасться. Бо на початок літа 23-го року гарна перевага була і можна було це зробити. Але знову ж таки, знаєте, що нам, моя суб'єктивна думка, те, що в нас машини для розмінування знищувала їхня авіація, гвинтокрили могли собі дозволити з відстані 7-8 кілометрів палити нашу техніку, маючи добрі тепловізійні приціли, маючи для цього снаряди. І ось відсутність авіації якраз довела до того, що техніка, яка могла працювати, яка могла робити проходи, вона, на жаль, була спалена. І що робилося? Була одна-дві дороги, і по-іншому йти не можна було проїхати. І коли ти цією дорогою рухаєшся, це пристріляно, це є під прицілом постійним, і це якби велика для нас стала таке проблемою. Ми потріпали їх, пошарпали, звичайно, але дуже шкода, що не вдалося реалізувати те, що планували. Підрив Каховської ГЕС. Все-таки він перехилив шальки разів на користь росіян і зірвав наші плани контрнаступу, що стосується на півдні. Поясню. Тому що тоді було дуже багато інформації про те, що в нас все гаразд, в нас все під контролем. Окрім того, що це техногенна катастрофа, нічого страшного не сталося. Але зараз, як ми бачимо, мабуть, тоді, напевно, треба було сказати правду, що не все так, що називається, однозначно. Не можна було говорити правди, тому що ми би не побачили зараз плацдарму на Кринках, які дуже таке, оце стало таке несподіванкою для московитів, що зараз дозволяє їх там винищувати пачками і багато палити їхньої техніки. І як би це складно нашим бійцям утримувати цей плацдарм, але жертвами тих бійців, які зараз на лівому березі, дає можливість багато перемолоти техніки і Збройних сил московитів. І якщо б ми це чесно говорили, що воно, все ж нам пішло не по плану і так, і сяк, то вони б були добре підготовлені в цьому напрямку. І щось би там тактично не вдалося. Я взагалі не впевнений, що нам потрібно про щось говорити, про плани і про бачення. Нам потрібно говорити, що ми маємо битися і маємо казати, що якщо ми не будемо битися, якщо ми не мобілізуємося, абсолютно всі, будь-яким чином, хто своїми силами, хто службою в війську, хто волонтерством, хто донатами, то ми не зможемо перемогти. Це для нас гіперважливо. Ми звикли, що в нас таке демократичне суспільство, можна про все вільно говорити і хочемо все знати. І експертів в нас мільйони, якщо не десятки мільйонів, які все знають. Тому хай краще залишаться вдома ті експерти собі на кухні там експертують, ніж давати цю інформацію, яка пізніше зашкодить нашому війську. Бо війна – це така гра, можна так сказати, знаєте, вона і колективна, і така інтелектуальна. Тут питання зброя зброєю, а ще хто кого як здурить. І якщо ти відкриєш свої карти, то в покер ніяк не виграєш. Якщо можна, так сказати, підсумувати 23-й, ми можемо говорити, що це в нас було з нашим противником перетягування тактичної переваги. Тому що з однієї сторони в них був Бахмут, очевидно, ціна питання. Тут треба теж розділяти, що чи потрібно, що називається, пірова перемога такими жертвами. Але в них була кримінал, вони активно наступають на Авдіївку. В той час в нас лівий берег, як не крути, в нас Роботино-Вербове, в нас Кліщівка, Андріївка. Тобто не все так і однозначно.
А воно далеко не однозначно. Якщо говорити про Бахмут, то він їм, окрім медійності, нічого не дав. Я дивився на Бахмут з повітря, знищене місто, спалене, зруйноване, в низовині, де московитів практично і нема. Їм там немає чого дуже робити. Тобто вони фронт тримають, околиці тримають, а саме місто нічого не дало. Там розмістити гарнізон як би неможливо, воно під вогневим впливом. Кліщіївку, дякувати Богу, наші військовослужбовці звільнили пануючі висоти. І те, що в тій Кліщіївці відбувається, це, як казав мій колега на якомусь другому тижні, каже, ти знаєш, мені вже їх якось шкода. Кожен день якесь дежавю, одне і то саме. Тобто ранок йдуть, поранені, до вечора помирають, на наступний день знову вони біжать, я про московитів, біжать в ті штурми, пробігають поміж трупів своїх співгромадян, далі вмирають і на кожен день біжать те саме. Тобто в них теж там відбуваються ті якби м'ясні штурми. І для нас важливо їх не пустити до Часового Яру, втримати ці пануючі висоти, що біля Кліщіївки, що біля Андріївки. Теж ми на тих локальних ділянках перемелюємо їхні сили. І навіть якщо оцінювати їхній потенціал високий, то все ж таки треба тих солдатів навчити, на це ще потрібен час. Для підготовки. Мобілізувати – це добре, але щоб таки був готовий цей солдат бігти воювати, якось так непогано півроку треба потратити. Нікуди від цього не дінешся. Але як тоді їм вдається воювати? За рахунок чого? Велика кількість мобілізованих, які не вміють воювати, які нагадують, що своєрідне стадо овець підуть вперед. Позаду них злий пастух, який стоїть з автоматом. Ні, я не сказав, що вони не вміють воювати. Тобто давайте ми їх не будемо недооцінювати. Якщо пам'ятаємо вересень 22-го року, коли сміялися чмобіки, вони їх готували, вони їх підготували. І питання в тому, чи ми встигнемо вбити більше тих московицьких солдатів, ніж вони встигнуть підготувати. В них мобілізація йде постійно, і вони 200 тисяч мобілізують в рік. Якщо вони в 22-му взяли 300, підготували, за 23-й десь так усередину 200 тисяч підготували. Підготували і дали на фронт. Нам 200 тисяч не вдалося знищити абсолютно. Тому в них якраз є перевага в живій силі. Вони знову домобілізовують і готують. Питання в тому, чи нам вдасться знищити за рік 300 тисяч, а вони встигають підготувати 200 тисяч. І вже в них буде мінус 100. Наразі це нам складно зробити. Чого чекати від росіян в наступному році? От якщо скласти те, що зараз відбувається на фронті, тому що, наприклад, командувач напрямку Таврія Тарнавський сказав про те, що наступний рік на фронті може бути ще важче. Але тут треба додати повну його цитату. Чим ближче до виконання головної мети виходу на наші кордони, воно буде ще складніше. Я думаю, що наступного року московити будуть готувати 1-2 великі атаки. Це буде десь всіх їх, напевно, зо 5. Це, знову ж таки, не якась інформація невідомо звідки, це просто моє бачення, моє уявлення. Де будуть з них 3 фейкових і 2 будуть серйозних удари. Так, ці удари можуть бути, це точно буде на Запоріжжя, бо це найлегше. І це, я
впевнений, що буде зі всіх сторін наступ на Харків. З розрахунку, що, можливо, буде вдаватися виходити на межі Дніпра. Але це я говорю про їхні можливі плани, як я собі аналізую. А з іншого боку, я впевнений, що їм цього не вдасться. У тих великих наступах вони локально просунуться. Їм вдасться просунутися. За ідеальних обставин це десь на 30 кілометрів. За ідеальних. Звичайно, якщо вдалому для нас, то максимум кілометрів 5, 7, 8, що нічого там, чи до 20. 20 це навіть багато. Що, в принципі, стратегічно нічого не зміниться. Не зміниться. А для чого їм тоді ці наступи, якщо немає підстав досягти успіху? Вони розраховують на виснаження нас, на те, що, знаєте, як кажуть, поки якась приказка є, поки тлустий схудне, то худий вже помре. Забув, як воно там говориться. З таким розрахунком вони десь якби і рухаються. А вони не тільки хочуть перемоги на полі бою, але вони розхитують суспільство. Тези, що Захід від нас втомився, що він вже не може, що він нічого не буде, він вже нічого не дасть, все пропало і так далі, воно перекидається на наших громадян. Я багато людей чую, просто якби катастрофа, дивуюся, навіть з мудрими людьми спілкуюся, і вони кажуть, ну все, то це вже все пропало, ти ж знаєш, хіба ж ти не чув, це вже, ну, якби там гаплик нам. І інше питання, що зараз вони спробують розрухати, це родичів військовослужбовців, а найбільше родичів полонених військовослужбовців, так, щоб розхитували якби суспільство. А це найближчі люди, так, за яких, в принципі, вже нічого не важливе. Так, для мене найважливіше мій батько, там, мій чоловік, брат і так далі. Де вкладається в голову, що а чого ж люди по 2 роки в полоні, так, від самого початку. Тому що українська влада не хоче забирати. Ну, ситуація така, що московити не йдуть на контакт, вони не хочуть обмінюватися. А чого не хочуть обмінюватися? Ну, тому що все, що вони хотіли забрати, вони забрали. Тобто вищих офіцерів вони забрали. Пілотів, льотчиків вони забрали. Тобто цінних спеціалістів забрали. А це для них, ну, от, якби сміття, для чого їм брати. Їм це не цікаво. І маючи такий більший обмінний фонд, там будемо говорити правді вічі, що наших військових, на жаль, більше є в полоні, так, за рахунок того, що в перші дні деякі підрозділи, ну, м'яко скажу, не дуже билися як леви, відповідно, могли діяти більш рішучіше і мали шанси зробити, але, ну, тим не менше розрахували все ж таки на слово офіцера московитів, а їм ніколи не можна вірити. Я, чесно кажучи, не думала з вами про це говорити, але оскільки ми згадали військовополонених, то я хочу ще зачепити це питання, тому що зараз в період різдвяно-новорічних свят, а це було і в період Великодніх свят, з'являються фото, відео, як живуть російські військовополонені в Україні. В яких вони умовах, от що я бачу, тригернуло дуже всіх, і я не буду гріха таїти, мене теж це зачепило, як живуть російські військовополонені, як вони їдять пампухи, кутю і як їм тут хорошо. А тим часом українські військові, точніше їхні рідні, виходять з акціями на вулиці міста, аби нагадати про те, що, як ви кажете, її чоловік, брат десь в Росії, десь в тюрмі. Ми бачили стан, в якому вони повертаються, якщо повертаються, тому що я нагадаю, як сказав наш омбудсмен, Росія перервала будь-які шляхи для комунікації станом на зараз, аби говорити про повернення військовополонених. І тут питання.
Чи маємо ми далі продовжувати з ними так себе поводити лояльно? Тут питання в тому, що ми абсолютно різні народи. У нас немає в крові такої гену жорстокості, ненависті, як у московитів. І в нас є та чеснота, як шляхетність. Все ж таки наші військовослужбовці не розстрілюють полонених московитів. Маючи велику і злість, таку бойову, так, коли беруть ворога в полон, не знущаються над ним. Немає цього. Московити – це ж нащадки Золотої Орди. Так? Московія була улусом Золотої Орди. Вони не слов'яни, вони нащадки кочівників. І у них природньо це є домінування силою. На жаль, в них є дуже притаманне ота жорстокість і садизм. І тому до своїх полонених, якщо вони до своїх співгромадян так відносяться, вони не можуть відноситися краще і до полонених. Тому до них краще в полон не попадати, не надіятися на те, що вони будуть виконувати Женевську конвенцію щодо перебування полонених. Для чого ми їх леліємо пампухами і котею? Це перебір. Вони прийшли нас вбивати і тільки десь волею Божою не дали вбити стільки українців, скільки вони хотіли, вони попали у полон. Вони повинні тяжко працювати. Вони повинні спокутувати свій гріх, а не перебувати як в санаторію. І мене теж це бентежить, коли вони там собі картоночки, коробочки ліплять і говорять про те, що він впевнений, що він повернеться додому і далі буде боротися проти фашизму. Фашизм якби тут є. Тобто це вже атрофовані мізки, там якби нічого не зміниш. Наскільки тяжко нам буде у 24-му у зв'язку з тим, що якщо говорити про 23-й, то десь є таке відчуття, що ми здали позиції самі ми. Ми менше донатили, ми не стояли в чергах у військкомати, і ми почали активно критикувати своїх же захисників. Це наслідок того, що ми говорили на початку нашої розмови. Великі сподівання до швидкої закінчення війни, при чому, що самому не потрібно докладати зусиль, це зробить хтось, а ми скажемо тільки, ми нарешті натерпілися, напереживалися, і нарешті це якби там завершилося. Бо є часто, знаєте, є питання з категорії там когось знайомих, чи не дуже знайомих. Скільки ми ще маємо то терпіти, і коли воно вже завершиться? Коли закінчиться війна? Коли вже воно закінчиться, коли вже це ми вже так терпимо. І питання, давайте українці задамо самі собі запитання, а як терпимо? Голодуємо? Ні. На голову падає, лиється, сипеться? Ні. Не маємо електрики? Маємо. В хаті холодно? Ні. Газ є. Все абсолютно якби є. Терпіння в чому? В тому, що сидимо десь в інтернеті, щось вичитуємо і хочемо, щоб воно відбулося. А питання до себе поставити треба. Що я для цього зробив? Що я роблю для перемоги? Щодо черг ТЦК, вони давно завершилися, тому що мотивовані люди, як би там не казати, вони закінчилися, але
кожному з нас потрібно розуміти, що ми є в стані війни, і нам треба теж терпіти, і треба докладати зусиль для цієї перемоги. І це треба робити кожного дня. І не є великою навіть заслугою, що десь колись щось задонатив. Ну, це якби обов'язок є. Тому є якісь певні моменти військові, підготовки військової техніки, амуніції, снарядів, що робить держава, є речі, які можуть зробити громадяни, докласти до того. А до тих самих роботизованих комплексів. Тобто війна майбутнього – це війна дронів різних. Не тільки літаючих, плаваючих, а і повзаючих, стрибаючих, не знаю, які там ще можна вигадати, тому що воно до цього якби йде. І якщо ми перші почали застосовувати FPV-дрони, московити швидко від нас це перейняли. А чому ми не отримали переваги? А тому що це ресурс. Тобто це розвернути державну машину це ще довго. А знайти донати, а один дрон коштує $500. Якби дорого, здається. Але це недорого. Ну, якщо врахувати, що він може знищити техніку за $1 мільйон, та навіть того одного московита, ну, щоб його виростити, треба на нього потратити $30 000, так? Або підготувати і ну, поставити в стрій, а все одно треба $5 000 на нього потратити. Ну, то $500 – це ціна адекватна. Але це означає, що ми б мали швидко в це включитися, щось десь собі відмовити і зробити ті дрони. Ну, це не було зроблено. Ну, це було складно. А московити зробили. Ну, вони зробили на державному рівні. Так, вони просто державні гроші влили, швиденько почали виготовляти, і вони нас в кількості перевершили. За якийсь час там ті FPV-дрони за півроку стануть неактуальними, бо відповідно є протидія, радіоелектронна боротьба, різні купольні реби, польові реби. Це все лінія позашивається, наповниться тим. Потрібно думати, що далі. Ну, і далі теж є певні речі, які можуть діставати далі на 20 кілометрів, на 30, на 60, є на 700. Але на все це треба кошти. Треба це швидко робити і треба кимось тим управляти. Тут проблема якраз в тому, що бракує зараз мізків. Бракує молодих людей, які можуть це осилити. Тому мобілізація, така як вона зараз там проходить, так, коли, як кажуть, ну, приходять чоловіки, і в більшості це там 40, 50, 50 плюс. Кажуть, не повезло. Стояв на зупинці, перевірили, дали повістку. Чи там працював на будові, чи йшов на будову. Чи як один нас розповідав, каже, я кропив і втікав, але на другого боку там теж якби були. А не повезло, але я якби готовий йти. Але 50 плюс складно вже вивчити нові технології. Це роблять гарно молоді. В нашому маленькому підрозділі, так, моєму є хлопці, яким, коли почалася війна в 2014 році, одному було 10 років, другому 12, їм зараз 21-23 роки. Вони роблять це все дуже швидко. Швидко це все якби опановують. І на це потрібна свіжа кров. От потрібна, вона нікуди не дінешся. Ну от якщо говорити вже про мобілізацію, в суспільстві зараз активно обговорюють законопроект. Я наголошую, що це не закон, це тільки ініціатива, яка буде розглядатися народними депутатами. Законопроект має пройти перше, друге читання, проголосований, підписаний головою Верховної Ради та президентом. Тобто кінцевий варіант закону може бути кардинально інший від того, що станом на зараз є. Але обговорюємо те, що є, що називається. І дуже багато суспільства зараз про це говорить, тому що називають це просто тотальною мобілізацією.
мобілізаційним рабством. І, зокрема, один з пунктів, який активно обговорюється, це зменшення мобілізаційного віку. 25 років тепер. Я не знаю, ну ви вже сказали, що армії потрібно молоді люди в зв'язку з тим, аби осягнути новітні технології і знову стрибнути вперед, відповідно від нашого противника. Але як ви бачите зміни мобілізації? Я зайду з далекого, якщо і згадаю Україну на зорі незалежності, 90-ті роки, ближче до 2000-х, коли вже московити мали сформовані плани щодо повернення всіх колишніх союзних республік під свій протекторат, створення а-ля оновленого Совєтського Союзу. І це були, якщо ми пам'ятаємо, різні війни економічні, це була спроба вже нас дестабілізувати і покласти край незалежності виборами президента в Автономній Республіці Крим, як окремого суб'єкту, ще тоді вже його відкусували, далі це мав цей Крим приєднатися до Москви і відповідно підірвати нашу незалежність. Здається, 2002 рік острів Тузла, це теж була спроба анексії і чуть не доходило до збройного конфлікту. А попри того тиску Московії економічного, так, навалою агентів Московії в Україні, знищення наших стратегічних підприємств, знову ж таки, частково корумпуючи наших можновладців, де наші підприємства куплялися за копійки, за ціну менше, ніж металобрухт, і просто вирізалося, знищувалося виробництво. І не дивно, чого воно нищилося, тому що нищилося те, в першу чергу, що вироблялося в Московії. Так? І пізніше за тому можна заробляти якби кошти. Попри те, інформаційний простір московити теж контролювали, і вони знецінювали вартість української держави. Тому багато українців ще до війни говорили, а що мені та Україна дала? А вона мені нічого не дала. І відповідно це вкладалося в голову, що я їй нічого не винен. І коли ми спілкувалися з такими людьми, говорили про те, людино, давай порахуємо, скільки ти державі коштуєш. Просте навчання в школі. Навчання в школі від 8 тисяч до 25 тисяч доларів просто коштує навчання в школі. А медичне обслуговування, а дороги, інфраструктура, поліція, яка тебе охороняє. Та все, як це докупи додати, то на людину там витрачається якихось 200 тисяч доларів. Так, це моя оцінка опосередкована. Я тоді кажу, а давай скажи мені, скільки ти заплатив податків? Я податки плачу скільки? Я підприємець, давай порахуємо, скільки ти заплатив. А потім каже, а подивися, що ти маєш. А що я маю? Я маю 3 магазини, маю хату там туди-сюди. Я кажу, скільки хата коштує? Я десь 300 тисяч туди вклав. А скільки ти платив податків в рік? Давай порахуємо. Ти платив 12 доларів за місяць? Що це є? 144 долари в рік? То порахуй, скільки ти заплатив. Ти не заплатив за себе, навіть частки. Не заплатив, за своїх дітей, не говорячи вже про це. Змісту нема говорити з тим, хто взагалі не може аналізувати, рахувати, який каже, я в магазині купляю, я вже заплатив. Так от ми маємо борг перед державою, і ми маємо обов'язок. От наш обов'язок боронити державу. Тобто держава тебе вирощує. Так, не так, як там в інших порівнянні, в інших країнах, якщо рівняти з якоюсь там Британією чи Німеччиною, ти стільки не отримав, скільки, але там і податки набагато більші, і набагато жорсткіші. Але подивися в Азію, чи подивися в Африку,
що там, отам біда, вони виживають. Ну, ми прекрасно живемо, у нас прекрасна країна в порівнянні з більшою половиною світу. І ось тут є небезпека існування цієї держави і тебе в тому числі, кожного з нас. Бо якщо Україна впаде, то в тебе не буде твого будинку за 300 тисяч, бо тут буде жити московит. І в кращому випадку, якщо він тебе не заб'є, то він тебе просто вижене як пса. І ти будеш бігти в якесь село і там собі землянку рити. А якщо ти був тільки ще трішки якийсь активний, якщо трішки працюють мізки, просто будеш фізично знищений. Московити, ну взагалі всі загарбники так роблять. Вони приходять, вони винищують еліту. Частину вони перебирають на свою сторону служити, які допоможуть винищити, вишукати більш мудріших, і пізніше їх теж знищують. І фактично залишиться така частина аморфного населення, які будуть рабами. Бо я цинічно скажу, що ми в Україні є в більшій мірі нащадками тих пристосуванців, які вижили на початку ХХ століття, коли виром тут прийшла Перша світова війна, коли УНР та ЗУНР боролися за незалежність, на жаль, ця держава впала, де УУНівці боролися за незалежність, потужна армія УПА, яка боролася спочатку з гітлерівською Німеччиною, а пізніше з червоноармійцями, не маючи держави. Оце треба оцінити їхній чин. Не маючи держави, не маючи жодних перспектив, яка це була сила духу, що ті люди жили в горах, жили в тих землянках, невідомо де, виходили, били ворога і воювали 20 років. Ну, це просто в голову не вкладається. А ми кажемо, що ми там вдома на дивані якби втомилися. Тому кожному українцю потрібно зрозуміти, що питання стоїть, чи ми завтра будемо на тій землі жити? Чи ми взагалі залишимося живими? Чи ми виживемо? Чи після тієї війни, як прийдуть московити, чи буде жити моя дитина? Чи будуть жити живі мої батьки? Чи їх просто фізично знищать? Не говорячи вже про те, що ти втратиш все якби матеріально. Багато бізнесменів, або так званих бізнесменів півдня і сходу зараз зрозуміли, що треба було щось якби робити, бо рахували, що їх це не стосується, а зараз бідкаються, боже, стільки техніки пропало, це якби там катастрофа, а стільки складів і так далі. А треба було для того щось зробити, щоб сюди не прийшов. А собі була поведінка така, ну, яка різниця, там мене не стосується, я живу, прийдуть інші, яка різниця, хто буде, мені яка різниця, там, тут корупція, там корупціонери. А ні, загарбник так з тобою поводитися не буде. Як ти маєш тільки щось, від тебе відразу це щось будуть забирати. Тому і молодим українцям, і українкам, і старшим, які зараз все ж таки українське військо забезпечує спокій, забезпечує можливість жити просто в прекрасних умовах в порівнянні з прифронтовими селами і містечками, треба докладатися. Але ніхто не хоче змінювати хороші умови на окоп. Ви знаєте, це якось так воно вклалося, що все впирається в окоп. Та не впирається воно в окоп. Окоп – це навіть не 10-та частина. Ну, навіть не 10-та частина. Є багато різної роботи, яку потрібно робити монотонно для того, щоб військо могло воювати. Робити її на відстані. Воно абсолютно все важливо. І навіть, як казав в мене один цей а що, я кухар, я більше нічого не буду, зброю я не хочу взяти, як не цей. Я кажу, та кухар теж воює.
Тобто це теж важливо, бо йому треба спекти хліб, приготувати. Водій, який привезе ту їжу, вони теж воюють, бо це якби важливо, навіть воду підвезе. Це є гіперважливо. І не будемо говорити саме про фронт, а говоримо про внутрішній фронт. Це, що ви говорили, донати треба докладатися до того, щоб робити якісь речі, що можна, самоорганізувавшись, можна зробити швидше. Можна зробити швидше, не буду казати, що краще, але швидше точно. Ну, це важливо. Зараз важливо робити різні дрони. Докладатися в морські дрони, докладатися в FPV-дрони, в аеророзвідку, різні машини для замінування територій, які їдуть, і для розмінування такі їдуть. Воно все коштує грошей. Чи навіть ті окопні реби. Ну, окопні реби, які потрібні на підрозділ, які можуть там закрити якихось 200 метрів. Ну, а тут так, якби не мало, не багато, якісь $1500 треба якби мати. І це, ну, важливо, якщо порахувати, скільки в нас фронт має, більше 1000 кілометрів, ну, то порахувати, скільки цього потрібно. А воно ще виходить з ладу, тобто під дією там, вибухової хвилі, враженнями різних осколків і так далі. Тому роботи є абсолютно шалено багато, і якщо ми будемо, наше суспільство, так, українці, десь засне в літургійному сні, очікуючи закінчення війни, перемоги, те, що ми вже після 15-го року, в 16-му році вже так заснули, були приспані, то нам ворог вже до третього шансу він вже не дасть. Тобто, оце в нас другий шанс є, і третього якби не буде. Оскільки в них теж є серйозні економічні якби проблеми, вони зазнають втрат, і вони зазнають втрат в живій силі. Вони вже це оцінили, і вони готові таки рухатися до переможного для них якби бачення кінця війни, поки вони не переможуть українці, не буде знищена українська держава. І їх може тільки зупинити те, що вони виснажаться, тобто зупиняться тільки через свою нездатність. А що ви очікуєте від 24-го року? Чи можуть вони виснажитися вже в 24-му році? Тому що от ми згадували головнокомандувача, він сказав, що його головна помилка у 23-му, то в принципі у 22-му, це те, що він недооцінив, як Росія ставиться до своїх жертв. Що така кількість жертв зупинила би будь-яку країну. І він думав, що така кількість жертв зупинить і росіян. Але кількість їхніх 200-х росте, але зупинятися вони не збираються. Я швидше думав, що економічні негаразди зможуть зупинити якраз цю війну. Я мав надію на те, що через брак коштів, через недофінансування регіонів почнуться якісь браунівські рухи в регіонах, що саме заставить, в принципі, вивести війська для того, щоб зберегти в цілісності Московську Федерацію. На чутливість до втрат людських я взагалі не розраховував. І скажу, чому якби не розраховував, тому що, знаючи події Другої світової війни, коли вони на захоплення Києва, або, як казали, на звільнення Києва, так, 450 тисяч людей просто дали перемолоти, потопили в крові в Дніпрі, коли вони Дніпро форсували, то в них чутливості взагалі як такої немає. У них навіть якщо слухати їхніх родичів, так, яких загинули, вони кажуть, ну, он защитник, да, он должен был, это наш долг умереть. І навіть на полі бою, як вони діють безглуздо деколи, от рухаються безглуздо, йдуть, вмирають, напевно, в них в голові є те, що це його обов'язок святий піти вмерти.
А ми собі не можемо сказати, що наш обов'язок святий захистити себе, просто себе, свою родину, своїх близьких. Тому вони нечутливі. Нечутливі, і я не знаю, чи в них буде взагалі чутливість до певної кількості втрат. Певно, що не буде. Для них нормально помирати, знову ж таки, через те, що гени кочівників. Мабуть, я собі так складаю враження, що, мабуть, через те, що для кочівника це якби там нормально. Вони в п'яних бійках вмирають десятками тисяч за рік. Ну, це нормально. Для московита нормально взагалі щось зробити силою. І як мій колега казав, який народився в Сибірі, він каже, ну знаєш, вони, каже, якісь інші, каже, в них якби зломана хромосома. Він каже, може сьогодні за тебе битися там до півсмерті, тебе відстоювати, а завтра тобі хліба не дати. Тебе якби не бачив. Каже, він хоче закурити, для нього попросити, дай мені цигарку закурити, ну це приниження. Це от треба, щоб це була сильна особа, в якої ти мусиш просто попросити, бо ти хочеш. А якщо слабший, то це нормально дати в пітак і забрати цілу пачку. Це нормально, і це вони толерують, це так, ну все добре. А пояснення яке? Ну я хотів курити. Ну що ти його бив? Я ж хотів курити, а він мав, а я не мав. Для них це нормально забирати. І я не бачу їхньої чутливості до втрати населення. Економічно, гроші так. І коли тільки недавно почалися розмови про те, що розглядають наші партнери юридичну можливість передачі активів, заморожених активів нам як військову допомогу чи на підтримку бюджету, от відбулися рухи. Там почали вже верещати і Пісков, і той самий нехороший чоловік. Оце їх болить. Бо люди їх не болять. Вони кажуть, завжди, наші герої, ми вам медальку передамо, ладу, кому там дров підвезуть і так далі. І вони як щасливі, що з барського плеча їм щось дали. А гроші? Гроші це боляче. Гроші – це те, що можна вже в руках потримати і щось отримати, що називається. А що ви очікуєте від 24-го? Я очікую важкі позиційні бої. І вони, на мій погляд, будуть виглядати десь як друга половина 23-го року. Без якихось переваг одної чи іншої сторони. Пане Тарасе, я вам дякую за розмову, дякую за те, що знайшли час до нас прийти і, в принципі, дякую за все. Тарас Елейко, боєць підрозділу АРАТО Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був в ефірі Львів Медіа. Слухайте маму й тата, донайте на Збройні Сили України і допомагайте наближати перемогу. Як би не було тяжко. Дякую, пане Тарасе. Дякую вам за запрошення.